Через російську повітряну атаку у столиці України майже сотні поранених. І кількість постраждалих, на жаль, продовжує збільшуватися. Наразі 96 людей отримали травми, серед них 52 госпіталізували. Іншим надали допомогу на місці. Підтверджена загибель двох дорослих в лікарні «Охмадит». Одна з них – молода лікарка медичного закладу Світлана Лук'янчук. За словами мера Львова Андрія Садового, загибла була сиротою. Дівчина закінчила Національний медичний університет імені Богомольця в Охмадиті. Світлана працювала дитячим нефрологом. У лікарні «Охмадит» наразі 16 постраждалих, семеро з них – діти. 15 постраждалих госпіталізували, двоє постраждалих з інших районів померли у лікарні. Росія вдарила по Охмадиту стратегічною крилатою ракетою Х-101. Як повідомляє СБУ, на місці трагедії знайшли відповідні докази. Зокрема, уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером та частина руля цієї ж ракети. Кияни нині згуртувались, допомагали розбирати завали, а також несли усе необхідне до дитячої лікарні, зокрема, воду та інші життєво необхідні продукти. Також попередньо 7 людей загинули у Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр. Там також є постраждалі. Пошкоджена будівля медичного закладу. Екстрені служби працюють на місці. Попередньо 7 загиблих і у бізнес-центрі в Солом'янському районі. Скрізь працюють екстрені служби. Інформація щогодини уточнюється та оновлюється. Також пожежу в Голосіївському районі Києва ліквідували. Унаслідок ракетної атаки постраждав дитячий садок та житловий будинок. Дома була, на кухні сиділа. Вдруг огромніший такий взрив, і окна на мене посипалися. Все, вийшло. Час. Квартира сильно постраждала? Ні. У мене ні. А от рядом квартири, всю стінку. Просто стіну всю снесло вдома. Вам допомогу надавали? Так. Да. Все спокійно, все нормально. Як зараз почуваєтеся? Хорошо. Загалом в Україні через комбіновану ракетну атаку загинула 31 людина, ще 154 постраждали. На місцях російських обстрілів продовжують працювати поліцейські та інші профільні служби. Тривають пошукові рятувальні роботи та розбір завалів.